Розповіла прес-служба ДБР, посилаючись на Генпрокуратуру, перебуваючи 20 червня в Дніпрі, група осіб за вказівкою Миколи Тищенка, народного депутата України, напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, побила його і незаконно утримувала певний час. Це так, хто раптом не в курсі, але мені здається, всі в курсі, розповідаю перед історією. Офіс Генпрокурора погодив клопотання щодо обрання Миколи Тищенка запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Так само у зв'язку зі згаданими подіями було повідомлено про підозру ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях. Прізвище цієї особи не вказується, але там не так багато людей було.